Буквально кілька годин тому ворог завдав чергового удару по Харкову. Близько 10 прильотів, є пошкодження цивільної інфраструктури. І про ситуацію в самому обласному центрі просто зараз розпитаю Ігоря Терехова, харківського міського голову. Пане Ігорю, вітаю вас. Вітаю вас. Яка ситуація в місті зараз? Насправді, дійсно, серед білого дня були дуже багато вибухів, влучань. І хочу сказати, що, на жаль, на теперішній час ми маємо біля 40 людей, які отримали поранення. На щастя, загиблих немає, але декілька з людей в дуже важкому стані. Крім цього, постраждали працівники ДСНС і працівники карети швидкої допомоги, які приїхали на виїзд і повторним цинічним ударом. Попередньо це були «Іскандери». Наш ворог атакував наше місто і постраждали лікарі, які приїхали на місто вибуху. Пане Ігорю, сьогодні 1 вересня, якби от Росія не напала на Україну, ми б з вами зараз обговорювали там початок шкільного року. Втім, війна не має стати на заваді освіті наших дітей. І тут я хочу запитати, як навчатимуться школярі у Харкові, особливо в цій ситуації? Чи зможе хтось з них уже завтра сісти за парту, можливо, вперше? Так, звісно, хочу сказати, що незважаючи на всі ці події, які сталися в середині дня, ми встигли провести таку міську школьну лінейку. Вона пройшла в укритті, дуже багато було першокласників, для яких пролунав перший дзвоник, пролунав також останній перший дзвоник для тих школярів, які будуть закінчувати школу у цьому навчальному році. Крім цього, так, будемо розпочинати з завтрашнього дня шкільні заняття. Переважна більшість, звісно, буде в режимі онлайн, але 5800 школярів, вони будуть мати можливість навчатися комбіновано і онлайн, і офлайн. Для того ми сьогодні зробили так звану метрошколу на 6 станціях метрополітена, обладнали класи для учнів. Крім цього, запрацює наш 88-й ліцей. Це ліцей, який ми побудували під землею. І наприкінці осені будемо мати можливість ще запустити 3 школи, які ми сьогодні будуємо, справжні підземні школи, і діти будуть мати можливості навчання. Хотів би запитати, як ви почуваєтеся харків'яни? Ну, тому що це важко постійно переживати обстріли. Тим паче, що була пауза, наскільки я розумію, і знову зараз відновила Росія свої злочинні дії. Які настрої в місті? Ну, знаєте, ми налаштовані, сконцентровані. Так, дійсно, була певна перерва, і Харків був без обстрілу, і дуже багато людей повернулося до Харкова. Але сьогодні ми маємо кожного дня обстріли. Крім цього, був обстріл уночі теж, і постраждали житлові будинки, постраждала туди 4 людини, які звернулися до медичної допомоги. Що стосується настроїв, бойовий настрій, так, залякати харків'ян неможливо, ми незламні і будемо продовжувати свою боротьбу до перемоги. Пане Ігорю, я дуже вам дякую за коментар. Не насмілюся вас затримувати більше, і без моїх запитань у вас є, що робити сьогодні. Це Ігор Терехов, харківський міський голова. Я вам дуже дякую за включення і, звісно, за вашу роботу. Дякую. 1 вересня – День знань, які українські